Привіт, друзі! Сьогодні 23 листопада, і у нас з вами буде незвичайна грибна прогулянка. Чому незвичайна? Так склалося у мене сьогодні розпорядок дня, що я по роботі приїхала в інше місто. Але, так як німці, вони страшно пунктуальні у лапках, то тепер мені треба десь 2 години чекати, доки всі там розберуться. Треба ото їм працювати, чи може не дуже треба. От. Тому я, щоб не гаяти цей час, приїхала в такий цікавий ліс. І хочу з вами трошки по ньому пройтися, придивитись гриби. Хоча взагалі-то не збиралась сьогодні в гриби. Але 2 годинки є, погуляємо. Але є такий нюансик, що я знайшла цей ліс, невеличкий, до речі, він просто на карті. Я взагалі не планувала сюди йти, нічого з точки зору грибів я тут не знаю. Але коли приїхала на парковку, припаркувалась, бо тут у кожному лісі є парковки, я побачила знаки, котрі говорять мені, що це не просто ліс, а заповідник. Тому ми будемо з вами сьогодні лише роздивлятися грибочки. Я їх збирати і брати з собою не буду. Тому що в заповідниках збирати не можна, то дуже великі штрафи. Але я, от прям, щоб чітко в заповіднику не було ніколи. І мені дуже цікаво роздивитися, наскільки грибний світ відрізняється в тих місцях, де взагалі не збирають гриби. Тобто ніяк не можна. Тут камери кругом мають стояти десь у тому лісі. Там фото ті ловушки. От. І от мені цікаво, може тут буде взагалі просто неймовірний якийсь грибний сезон. Не те, щоб сезон, а просто грибні будуть всякі різноманіття. А може не буде грибів? От не знаю. Поки що бачу молоду мадринку. Багато молодої мадрини. От. Тому мені цікаво і самі подивитися, і вам показати, і з користю провести ці 2 години. От так от пішли гуляти. Заповідник тут, скажімо, м'яко якийсь не дуже зрозумілий. Тому що якесь поле взагалі. Я не так багато прийшла. Вийшла з лісу в поле. Шукала собі грибочки. Поки нічого не зустріла. Але я ще бачу, ви, мабуть, не бачите, я не знаю, може зможу це якось приблизити. Це промисловий регіон взагалі Німеччини. Ця земля, вона називається земля, як же ж це українською сказати, так, щоб гарно. Якщо в перекладі з німецької, то вони говорять, що це земля руди та сталі. Тобто це такий промисловий регіон, в котрому було дуже багато раніше шахт. Я так собі думала, що всі шахти закриті, але на горизонті я 100% бачу терікони. Терікони, як на Донбасі, на нашому. Ой, а тут ще якесь болото, боже мій, я ще й потону в ньому. Так, туди, мабуть, не піду, бо там якесь болото. А як би вам то показати? І я на горизонті бачу не тільки терікони, вони щось добувають, а ще й бачу потяг, нібито потяг. І вони там одразу то грузять, я так розумію. Тут такі, бачите, вон машина їде. Щось везе. Тут така нормальна екологічна атмосфера. Я так відчуваю, що в заповіднику я зараз наберусь здоров'я трошки. Я, до речі, думала, так всі кажуть, що типу, всі шахти закриті, на їх місцях яких музеї. Не знаю. Це 100% щось видобувають. Ось так, може, трошки ближче покажу. Там оті терікони, над ними птахи якісь навіть літають, я бачу. Багато. От. А
Вони отут там дорога якась, вони щось там возять. А оце довге, я не розумію, чи то потяг, чи то не потяг. Щось теж таке не дуже зрозуміле. Ну, але я вам так скажу, якби навіть тут можна було збирати грибочки, мені б дозволили, я б їх не брала. Якось не надихає на те, щоб тут з цих місць брати грибочки. А поле гарне. Дуже зелена травичка. Я туди не піду, тому що там вода, бачите, стоїть. Піду назад в ліс, якось буду намагатись вийти в інше місце. Бо мені цікаво все ж таки грибів заповіднику подивитись. Але мені здається, це буде суб'єктивна історія, тому що тут такий заповідник не дуже заповідний. Не дуже, мені здається, екологічно чистий. Тому, ну, не знаю, чи захочуть тут гриби взагалі рости. Хоча Німеччина і славиться тим, що у них всі ті перероблювальні заводи, хімічні заводи, всілякі заводи, вони страшно екологічні. Від от сміттєпереробливальний завод, наприклад, там нема взагалі запаху сміття, нічого нема. Тому, може, і тут нічого, але я б не ризикувала. Трошки зорієнтувалась я краще і перейшла в ту частину лісу, де бук, як ви бачите, є чи дуб, чи бук, я знаю, що це, чи дуб, це 100% дуб, дубові листочки це. От, може не такої, як у нас, трошки форми, може якийсь вид дубу, от якісь є ялиночки. Коротше, цей же ліс більше схожий на те, що грибне. Це все той самий заповідник, але він, ну, як відрізняється частина від частини. Я спочатку, бачите, попала взагалі в якесь незрозуміле місце. Ну, незрозуміло з точки зору грибів. А тут же таке, що можна пошукати. Будемо вишукувати зараз. Поки що попадаються тільки такі поганочки якісь. Але мишки на місці. Їх їдять. От. І сьогодні тепло. Сьогодні плюс 10. Я не знаю, чи був тут приморозок теж вчора, чи не було. Якщо не було, то мало би бути ще що. Ну, щось ще. А таких купа, вон, бачите, вон вони. В листочках ось вони. Щось таке неїстівне росте завжди. Але це мені дає надію, що це не пустий ліс. Тому що бувають такі пусті ліси, що там взагалі нічого не росте. Тому я ще погуляю, пороздивляюся. Попались мені дуже старі опеньки. Птах дикий, ви чуєте? А я його чую. Ой, не видно вже. А він тут літає. Тут ще заповідник для птахів. Чуєте його? Якщо я його побачу поближче, я вам зніму. От, я чую, як він кричить. Це хижий птах якийсь, може, сокіл, чи я не знаю. Ну, такий великий дуже, для сокола великий. Ну, бачите, це старі опенючки. Все ж таки сезон грибний вже закінчився, все занадто холодно, хоч і вологи дуже багато, але, на жаль, занадто холодно. Буду сумувати за грибочками до наступного сезону. А ось гарний осінній опеньок, ще не старий, щоб дуже, ну такий вже дорослий, але не старий, класний. Поодинокі старі опеньки трапляються кругом. Ще ось, ось. Там навіть якийсь такий молодий, невеличкий є. Ось тут. От вони якось так поодиноко ростуть. Я їх зараз бачу купу. Ось ще два. Вони вже застарі, аби їх їсти. Але тут є опеньок. Ще отут грубка. Все одно цікаво. Вон які.
А я зараз хочу зайти в такий ліс. Це щось хвойне. Такий трошки хащовий ліс. Оп. О, тут теж опенький є здоровий. Він такий темний вже, знаєте, вже такий ліс з характером. Так виглядає. Все таке сухе навколо. Хоча всі ялиночки чи що то є, воно все зелене. Зверху це вони просто суто нижні гілочки отак посухли. Ще той птах кричить. Так цікаво виглядає. Бачите, застарілі опеньки на місці. Тут взагалі якийсь опеньковий рай. Якби тут можна було збирати, то тут тиждень тому би приїхав. Тут ну, накосити тих опеньок було би ого-го, тому що ну, просто я йду і кругом бачу опеньки старі. Це прикольно. Одно опеньок. Короче, вони кругом тут. Цікаво би було зустріти ще якогось гриба. Але може це дуже хворий ліс, як написали мені, що якісь, якщо опеньки ростуть, то ліс дуже хворий. Може це він такий дуже хворий. Такі мохи прикольні. Причому лежить береза внизу, таке враження, що її спеціально занесли, тому що береза не росте, суто лежить. Але полазить цікаво, чесне слово. Прям цікаво. І ось ще опеньок старий. Прям кругом мене тут. Я взагалі, чесно кажучи, не думала, що в ялинках чи чомусь хвойному будуть рости опеньки. Для мене он ще опеньок. Опеньки – це суто ну, такого мішаного лісу гриби. Без хвої. Ось ще. Вон їх купа. Прикольно. Ще такий нюанс є, що тут такий аромат жахливий. А дуже сильно пахне не гниллю навіть, а якоюсь такою дохлятинкою, знаєте? А це може бути ознакою білого гриба. Тому що коли білий гриб вже згніває, вже дорослий білий гриб, котрого ніхто не знайшов, білочка не з'їла, і він повністю згніває, він воняє на пів лісу. Ну, в Карпатах принаймні так і було. І якщо йдеш, і тобі якоюсь тухлятиною починає воняти, значить є грибниця білого гриба. І тоді там крутишся, шукаєш. І ну, доволі часто знаходиш поруч або молодих, якщо ж це сезон, або того, хто воняв. Тобто вже згнилого білого гриба. І тут такий прям трошки сморід є. Тому я пороздивляюсь. А ось бачите, яка симпатична домівка для пташечок, такий будиночок. Дуже гарно зробили, воно майже не відрізняється від стовбура берези, це стара береза. Бачите, є старі грузді. Ну, я так собі думаю, що це чорні грузді старі. Або валуй старий, просто що дуже сильно потемнішав. І ці фіолетові грибочки є старі, ті, що ніби їстівні, я забула, як їх в попередньому відео я вас питала, але воно ще не вийшло, тому я ще не знаю, як вони називаються. От. Ще є доволі молоді дощовички. До речі, я ніколи не думала, що дощовик – це настільки пізній гриб. І що він, ну, рахуйте, один з останніх осінніх грибів. Я знову зайшла в якийсь хвойний ліс. Цікаве тут поєднання. Тут хвойні і берізки.
А це зазвичай дуже добра атмосфера для білих грибів. Якби був зараз вересень, я думаю, ми тут і знайшли і білих. А поки що я просто бачу масово дощовиків. Вони тут всюди, просто всюди. Хожу. Дуже багато листя вже впало. Я думаю, що маленькі гриби, такі як польські або невеличкі маховики, в такому листі взагалі знайти нереально. Тому що я просто йду, як ніби під ногами ще сантиметрів 10 така подушка. Я прям, так як трошки провалююсь. Знаєте, як по снігу йдеш, коли приблизно так само я йду по листю. Тому забагато листя все ж таки. У хвойному лісі звісно менше. Тут я хочу ще пороздивлятись. Папороті теж дуже по-різному. Якась папороть повністю зелена, якась папороть повністю посохша. Природа дуже дивовижна, як вона все собі вирішує, що коли буде рости. Той самий вид, але росте по-різному. Як приємно виходити з отакого лісу, знаєте, такого дуже суворого, щільного, куди не потрапляє майже сонце, як приємно виходити такий в світлий ліс. Я вже декілька разів за сьогодні таке відчуття у мене було, що ух, як гарно. А вон і сироїжечка жовта. Красуня, жовта сироїжечка. Як виявилось, це теж дуже один із пізніх грибів. Дуже осінній гриб. Теж ніколи про це не думала. Тому що вони, мені здається, і з'являються досить рано. Може не жовті, якісь інакші сироїжки. Я так точно не скажу. Але постійно бачила то червоні в Карпатах, то сірі, то голубінки. Які фарби осені. Жовтіють мандринки на фоні. Внизу підлісок. А отут внизу якісь футуристичні гриби незрозумілої форми. Я вже, мені здається, одного разу їх колись знаходила. Один, а ось другий. Я спочатку подумала, що то щось покрутило конкретно, але ні, це такі гриби. Такі вони трошки дивні. Знаєте, друзі, по осінньому лісу приємно походити, навіть якщо ти нічого не збираєш. Просто погуляти і подихати. Мабуть, ліс будь-якого сезону року – це чудово. Але в осінньому лісі є якісь такі спокій. Природа засипнає. І мені здається, цей спокій він передається людині, котра гуляє по лісу. У мене такі відчуття. Тому що ти йдеш, не хочеться ніяк поспішати, не хочеться йти швидко. Під ногами шуродить листячко. Це така своєрідна медитація, як на мене. З іншої сторони, коли ти збираєш гриби, то це такий азарт. Ой, знайшов одного, знайшов ще одного, ой, де. Все таки роздивляєшся. А коли от зараз як, хочеться просто ознайомитись з лісом, і я шукаю грибів, звісно, але я знаю, що вже сезон закінчився, що вже там тих грибів, що я дуже люблю, дуже не знайдеш. Якщо знайдеш, то тут заповідна зона, все одно не візьмеш. То ти таки розслабився і просто насолоджуєшся прогулянкою на природі. І саме цю атмосферу мені б хотілося і вам передати, щоб ви теж трошечки насолодилися цим осіннім таким романтичним, таким цікавим настроєм. Дивіться,
дивіться, мені здається, от такому листі, ну, знайти можна щось здоровенне. Ну як, ну це ж просто, треба робити розкопки, або щось знайти. Але земля не просто так скидає листя, вона вкривається. Тому я не хочу тут копати нічого заради грибів. Ну тут і ліс, я вам скажу. Я знову знайшла в якійсь конкретній дєбрі. Все, ну це не смарічка, це ялина, мабуть, чи сосна. Чому? І впала, і не впала. Я вже, як я не ходжу, я щось не можу вибратися звідси. Звісно, я чую дорогу. Тут неможливо бути в лісі і не чути дороги. Але приходиться це перелазити через такі всякі штуки. Так. А хочеться ж вийти кудись, де є щось хоча б світло. Ви бачите, яка темрява? То на вулиці світло, це такий ліс, що темно просто вщент і все. Цікаво, цікаво. Все сухе. Грибів навіть би, якби захотіло, не побачила. Але щось схожу, брожу. Друзі, прикольно я, да? Влізла, як завжди, в принципі. Ладно, буду вибиратися. Ну, я вам скажу, оце звідси я вилазила. Ну, воно хоч схоже на такий ліс. Аж настрій піднявся. Застряв, аж і не пошкрябався. Ну, на день, свято. Вийшла на якусь галявину. Дуже гарно, до речі. Тут ще якась така ерунда стоїть. Ну, я так собі надіюся, що то не для полювання, а для спостерігання за дикими звірами. Може, тут є якісь звіри. Тепер буде такою галявинкою, кудись йти. Досить цікавий заповідник цей. Він такий вже більш дикуватий, хоч він і маленький. Але з цієї сторони він більш дикуватий. З тієї сторони, де я тільки зайшла, там тарікони. Не дуже однозначний. Але цікавий. А ось знайшла чудова група жовтих сироїжик. Ох, які вони. Дивіться, і малі, і середні. Ось. Є дві. 3-4 більше, а ось п'яте тільки росте. Бачите, на сироїжку сезон ще є, тому що малеча ще лізе. А оце рожеві якісь підсвинки. Я просто не знаю, як вони називаються, це не свинушка, тому я її так підсвинком назвала. О, прикольні сироїжечки, вони гарні. Багато людей їх дуже люблять жарити. Звісно, ще дощовий тут, як тут. Без нього ніяк. Але це вже не дуже молодий. А ось знов попався опеньок. І навколо багато старих опеньків. Це ще нічого. А вон, бачите, вже темна грубка така. Ті вже все готові. Знову пенькові місця якісь. А ось дивіться, яка осіння краса. Ціла групенька класних молодих опенечків. Шкода, що не взяти. Ох, би я їх з'їла. Оці б я б з'їла. Боже мій, хто б знав. Така товста нога. Осінній опеньок, він красень. Він такий масивний, порівняно з іншими опеньками. Класнючий взагалі. Так, от таких би назбирати мені дуже хотілося. Цілу корзинку. Але боюсь, тому що заповідник. Шкода. Ну, дуже гарний. А ось ще, друзі, дивіться, який здоровий класнючий опеньок.
один, а ось тут ще біля нього група росте. Ну, це знаєте, це вже взагалі. Ой, це я накидала, це не хотіла. Лежить груша, не можна кушати. Теж класнючі. Клас. Стали й молоденькі попадатися, тому що до того все старі-старі. Дуже мігає тут ліс. То такий, то такий, то такий, то такий. Одразу видно, що, мабуть, це не дуже природний ліс, що висаджували, тому що дуже рівними рядками, бачите, як росте. Все упорядковано по-німецьки. І тут є багато опенів. Ось, але все старі. Вон. Ще вони тут кругом ростуть. Ось. Тут ще не вбито. Ось. Вон, бачите. Все в опеньках. Я так вам кажу, як жаль, хотілося б назбирати, як молодих побачила, знаєте. А потім пригадала про ті терікони, і вже ніби не дуже хотілося. А ось як симпатично ростуть на дереві. Це вже, ну, таке дерево не живе, бо бачите. Оп. І вони тут собі прилаштувались рости. А біля якась нора. Може, миша якась тут живе? Туди б, знаєте, такого зонта, як пригострить, як ковтають, запхать, може, з кимось можна було й познайомитися. А ось ще одна група опенічок молоденьких. Теж гарні. Так би і назбирали потрошку, так? Ну, якби інші умови, не було териконів, всього іншого. Але все одно, приємно подивитися. А ось яка компанія дощовиків оселилась на старому дереві. Це якісь дощовички на ножці. Половина вже свої спори викинула, вже старі. Може, вже майже всі. Але колонія велика. Я туди не полізу, бо це гілки ожини. Але подивіться, отам вон вони ще ростуть. Цікаві теж. А ось, друзі, говорушка димчата. Я думаю, як без неї, бо її ж взагалі-то тут валом. Але зараз я сьогодні не бачила в цьому лісі. Коротше, заповідник – це така одна назва. А може вже і дуже пізно для сезону. А про говорушку, що я хочу вам сказати, я трошечки я повичала це питання. Всі її люблять, збирають, їдять, парять, варять, закривають у баночки. Кажуть, дуже смачне. Але, наприклад, в Німеччині вона рахується ядовитим грибом. Чому? Ще 5 років тому вона рахувалась повністю їстівною. І, цікавий листочок, рахувалась повністю їстівною, її їли, збирали, все було дозволено. Але потім у них стався випадок, коли було одразу декілька випадків отруєння саме говорушкою в одному місці. Мені здається, чи 5, чи 8 людей отруїлося одночасно з різних сімей нібито, але що збирали в одному лісі ці говорушки. І вони зробили дослідження і виявили там якийсь токсин, котрий накопичується з часом в організмі людини і вже не переработується ніяк. Лишається і з часом починає шкодити, тобто можна з'їсти її 6 разів чи 106 разів, а на 15, якщо ти вже її наїв, потрібну для конкретно твого організму
кількість наступає оце саме отруєння тими токсинами, котрі не перетравлюються і не виводяться з організму людини. Такі гриби існують, наприклад, свинушки, такі гриби, котрі теж рахували свого часу їстівними, а зараз рахуються неїстівними. Тому цей грибочок, з точки зору німецьких вчених, він небезпечний. Тому кожен для себе вирішує, що їсти, а що не потрібно. Ну все, друзі, я вже вийшла на дорогу, як ви бачите. На жаль, мій час вичерпано вже сьогодні. Мені вже треба їхати з лісу. Трошки ми з вами прогулялися, пороздивлялися. Ось така от розвідка у нас вийшла. Надіюсь, вам було цікаво, ви трошки відпочили. Подивилися на ліс. Осінній, вже пізній осінній ліс дуже, тому що він же, бачите, зовсім інакше. Він же стає більш графічний, ніж кольоровий. Вже майже все листя впало. Але своя краса, своє якесь таке натхнення він теж дає, як на мене. І прогулятись таким лісом і порівняти, наприклад, з відео, котрі були зроблені там декілька тижнів тому, теж цікаво. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Я дуже вдячна кожному з вас за кожен коментар і лайк, тому що це велика підтримка розвитку мого каналу. На все добре. Пока-пока.